Едем. Відчуй життя без алергії. Вітаю вас, шановні. Я Дмитро Тузов. Слава Україні. І знаєте, я досить часто кажу про те, що у нас є фронт зовнішній проти російських окупантів, проти Російської Федерації, яка напала на Україну. І є, на жаль, фронт внутрішній, фронт проти різних корупціонерів, бандитів і інших негідників. Так? І Україна має перемогти на обох фронтах. От, власне, заради перемоги на внутрішньому фронті було створено ряд державних інституцій, серед яких є така, яка називається АРМА. Це абревіатура. Отже, що таке АРМА? Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. І це є спеціальний орган, який допомагає правоохоронцям відшукати майно, інколи це досить непросто зробити, а також управляти ним після арешту. Тобто, от, до прикладу, всі активи Януковича і його оточення мають бути віднайденими. І, як я сказав, інколи це зробити непросто, тому що може бути серія різних підставних компаній чи там фуксів, осіб. І після законних процедур з конфіскації потрапити в управління цієї самої АРМА, аби ці там, ну скажімо, якщо йдеться про підприємства, аби все це приносило прибуток державі. Водночас АРМА буквально тотально супроводжують скандали. І ми зараз про це будемо говорити. На зв'язку з нами Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна. Катерино, вітаю вас. Добрий вечір і дуже дякую за запрошення, Дмитре. Навзаєм, навзаєм. А отже, було оголошено, що перемогу в конкурсі на посаду керівника Національного агентства з питань виявлення, розшуку і управління активами, а нам з вами відомо, що тривалий час ця агенція була обезголовленою, будемо так говорити, без керівника чи керівниці. Так от, перемогу в конкурсі здобула Олена Дума. Але от щойно зараз надійшло повідомлення про те, що юрист, член конкурсної комісії з обрання голови АРМА Дмитро Остапенко відкликає свій голос за Олену Думу, а також він розповів про порушення процедури при голосуванні за кандидатів. Що ви помітили під час обрання керівниці АРМА, під час голосування? Наскільки чисто, на вашу думку, пройшла ця процедура? І якими будуть зараз дії в зв'язку із тим, що про що повідомив Дмитро Остапенко? Тут в дійсності складається дуже цікава ситуація. Ну, мабуть, у нас в державі на будь-який конкурс вищого рівня не бувало б такого, щоб він проходив спокійно і без якихось активних подій. Якщо говорити про конкурс АРМА, ну, по-перше, вже 3,5 роки, навіть трошки більше, ми все не можемо обрати голову. І зараз ми маємо вже другий захід, якщо так можна сказати, з конкурсом. Нагадаємо слухачам, що буквально трошки менше року назад вже збиралась комісія, вже були співбесіди, і комісія прийшла до висновку, що жоден з кандидатів не відповідає вимогам і тим запитам, які до потенційного керівника ставляться. І от тепер ситуація наступна, що комісія в середу проголосувала і 6 голосами обрала Олену Думу. Виглядає, ну, тобто це ще вибраний комісією кандидат, це ще не призначений урядом, тому це виключно людина, яка станом от буквально півгодини назад перемогла в конкурсі. Тепер ми бачимо заяву публічну одного членів комісії, як ви правильно зазначили, де він говорить, що відзиває голос. Якщо говорити про саму процедуру, ну, на жаль, до конкурсу АРМИ, якщо порівняти його там з іншими схожими посадами, на які там проводяться конкурси, НАБУ, САП, там, НАЗК. На жаль, питань до цього конкурсу було ще з самого початку. Ну, по-перше, затягування, по-друге, якість і детальність процедур членів комісії. Якщо говорити про якість процедур, тобто тут було не зовсім ясно, за якими критеріями члени комісії оцінюють, наприклад, під час співбесід кандидатів, там, за якими критеріями вони будуть вирішувати, чи кандидат професійний, доброчесний чи ні. Було регламент також достатньо прописаний, ну, скажімо так, з можливістю певної дискреції комісії, що, можливо, в інших випадках було б добре, але тут зіграло певний такий жарт з нами всіма. І дійсно, під час засідання фінальної комісії було віддано, наприклад, 5 голосів за іншого кандидата Рокуня.
6 голосів за пані Думу. І от за словами Остапенко, що він вважав, що це голосування було тільки першим з двох рівнів, там з двох етапів голосування, де члени комісії мали віддавати голоси, навіть могли віддавати голоси, навіть за декілька кандидатів. І він очікував другого раунду голосування, де вже віддавали б голоси тільки за одного з кандидатів. Але отримали те, що отримали. Якщо слідкували б за цією, хто слідкував за цією ситуацією, побачили, що серед громадськості, серед експертного середовища піднялася велика, скажімо так, хвиля невдоволення обранням кандидата Думи. І я думаю, що зв'язкова реакція пана Остапенка також на цю хвилю такого піскала навіть хейту, в тому числі в його сторону, про те, що він проголосував, віддав свій голос, в тому числі за Думу. І тепер складається дуже цікавий прецедент, я б можна б навіть так сказати, де в нас є заява одного з членів. Вона ще на цей етап нічого не значить, тому що має зібратися комісія. Вона має або розглянути, або не розглянути навіть теоретично цю заяву. Якщо, наприклад, вони розглядають цю заяву, то і приймають, приймають те, що пан Остапенко відкликає свій голос, ми лишаємось 5 голосами за пані Думу, з 5 голосами за пана Рокуня. І тут, на мою думку, треба переглядати взагалі голосування. Але про щось говорити конкретно, допоки комісія не збереться і не прийме не підтримає чи підтримає заяву одного з членів, тут важко щось наперед загадувати. Пані Катерино, але ось що я собі міркую. Тобто навіть члени цієї комісії, яка обирала голову, так, конкурсної комісії, тобто вони не орієнтуються в процедурах, як це може відбуватися. От безвідносно до того, кого вони обрали. Дивіться, 3,5 роки АРМА була без керівника. Давайте далі будемо, вибачте, я не знав, що треба зараз так, а потім не буде другого туру. Так можна торпедувати будь-що донестями насправді. Я розумію, що у нас є на все час. Ми з вами 3,5 роки чекали, з нас корона не впаде, ми ще 3,5 роки почекаємо. Але з точки зору державотворення, напевно, це неправильна позиція, мені здається. Тому ви нам розкажіть, будь ласка, а наскільки компетентні і кваліфіковані особи потрапили до цієї конкурсної комісії? Я думаю, що на це абсолютно резонне питання. Треба відповідати спочатку про те, що в конкурсі АРМА законодавством самого початку передбачено набагато, менш прискіпливі вимоги як до формування комісії, так і до вимоги щодо того, хто входить в цю комісію, ніж, наприклад, якщо ми там візьмемо останній конкурс на НАБУ, чи там майбутній конкурс, який досить скоро буде на НАЗК. Тобто ми говоримо, що, наприклад, тут незалежних міжнародних експертів обов'язку уряду включати в комісію не було. Це тільки вже там з певних зусиль і трошечки пізніше долучили одного з членів комісії, міжнародника, який в тому числі зараз є членом комісії. Але знову-таки, це один член із усієї комісії. Звичайно, в нас ще є деякі члени, які можна говорити про те, що там є до них сподівання там щодо їх доброчесності, незалежності і розуміння взагалі, що таке АРМА, тому що ви абсолютно правильно на початку зазначили, це не зовсім проста тема, в якій можна легко орієнтуватися, а щоб обирати голову, треба розумітися в темі і відповідно мати можливість оцінити, чи цей потенційний голова здатний керувати саме таким органом. Тому щодо складу комісії, я б сказала так, що були побоювані, були зрозумілі певні ризики щодо не тільки їх професійності, обізнаності в темі, наскільки вони можуть обрати керівника професійного, але і також там до наскільки вони готові незалежно голосувати від політичних впливів, тому що знову-таки комісія призначається Кабінетом міністрів, зацікавленість в АРМІ різних як політичних, так і неполітичних сил
сил, очевидно, ну, бо куди підуть активи людей, які фігурують в кримінальних провадженнях в АРМА. Тому, звичайно, впливати на цей орган давно вже багато різних стейкхолдерів хотіли. Ну, і затягування конкурсу – це якраз один з тих, як на мене, один з тих причин, чого його затягували, тому що всім було зручно, щоб воно в такому лімбо існувало з тимчасовим керівником і не мало такої незалежності і самостійності, як би перед чесно обраним доброчесним керівником. Як ви знаєте, їх інтелігентно назвали стейкхолдерами. Я би трошки інакше назвав би на групи, які намагаються впливати на державні інституції. Трохи інакше, але окей, стейкхолдери. Ну, а кого ж вони нам зрештою обрали, хоча це зараз поставлено під сумнів, але той же Дмитро Остапенко, мене відверто дивує така позиція, що от я в першому турі проголосував за Олену Думу, а от в другому турі, ну, якась може бути інша ситуація, ну, але от людина так зробила. Була, так? А кого ж вони, в принципі, обрали, хоча я розумію, що зараз це буде оскаржено. Хто така Олена Дума, які, ну так би мовити, от активи і пасиви профайлу Олена Дума? Що вам відомо? Ну, я б тут спочатку сказала, знаєте, навіть враховуючи те, що ви сказали про пана Остапенка, мабуть, добре, що він таки заявив зараз про відкликання свого голосу, тому що хоча б з'явилася можливість того, що ми можемо переглянути певні результати голосування. Ну, тут я з вами згоден, краще пізніше отямитись, ніж взагалі не отямитись. Так? Інакше, як на мене, ситуація могла б бути гірше, хоча і зараз нічого не визначено. Якщо говорити про безпосередню Олену Думу. По-перше, вона має декілька ряд речей, які їй закидають як громадськість, так і експертне середовище, так і там наші міжнародні партнери це розуміють. Про що саме йде мова? Ну, окрім стандартного того, що невідомо до кінця, чи вона має професійний досвід, ну хоча б там в кримінальній юстиції, хоча вона в своєму дописі, наприклад, там вчора, якщо не помиляюсь, в Фейсбуці сказала, що в неї там більше 5 чи 6 років досвіду в кримінальній юстиції. Ну, важко сказати, наскільки цей досвід в дійсності був в кримінальній юстиції і пов'язаний з темами, з якими працює АРМА. Але більш основне – це, звичайно, політичні зв'язки. Це політичні зв'язки, як там в передвиборчій агітації за нинішнього президента, так і зв'язки, які там і громадські активісти різні, і журналісти зазначали, наприклад, з екс-головою СБУ Валентином Наливайченком. І тут це не просто, знаєте, голослівні такі заяви, що начебто вона десь поряд стояла, є відео на Ютубі, є там її розмови, які вона вела в агітаційних акціях. Це все можна зайти, подивитися і зрозуміти, про що йде мова. Ну і не менш важливим є, звичайно, потенційні контакти з держрадниками і людьми, які підозрюються в співпраці з Росією. Я думаю, що в теперішніх умовах, і враховуючи, що АРМА має в тому числі розшукувати і менеджерити російські активи, то ну, це взагалі неприпустимо, як навіть мати сумніви в тому, що в людині такі контакти є. Якщо ми говоримо про держрадників, це Олег Кулініч, це екс-голова Кримського управління СБУ. Якщо ми говоримо про інші епізоди, ну, це всім відомий Семен Кіслін, це людина пов'язана з Джуліані. І всі ми, ну, я думаю, що багато хто пам'ятає ще в 2019 році, якщо не помиляюсь, де були ці всі скандали, прес-конференції. Так от, пані Дума сиділа поряд з цим Семеном Кісліним на прес-конференції. І враховуючи ситуацію, яка в нас зараз в країні, дискредитацію, яку була зі сторони цих осіб, в сторону України, ну, це просто неприпустимо, і тут немає чим спекулювати. Її всі фотографії, знаєте, тобто, якби фотографії в Фейсбуці і інших мережах не спалити. І, на жаль, така людина на чолі, так з такими репутаційними ризиками, яка буде на чолі такого органу, як АРМА,
це, по-перше, не тільки питання нашого як держави вибору і наскільки ми себе дискредитуємо такими очільниками важливих органів, а й питання взагалі ефективності АРМА, тому що АРМА багато в чому якраз розшукує, виявляється, активи за допомогою міжнародної співпраці. Співпраці з іншими юрисдикціями, з іншими країнами, і вона вся побудована, ця співпраця, в більшості на довірі, на впевненості тому, що інформація, яку передають, там не буде поширена, не буде використана в якихось неправомірних цілях. Коли не буду довіряти керівнику після таких важких виборів, ну тут важко говорити про якусь ефективну співпрацю. Ну і навіть на національному рівні, в нас же ж АРМА існує тільки через те, що нам це треба, а й за певними міжнародними зобов'язаннями. Ну, що ми будемо розказувати нашим партнерам? А нагадайте мені, будь ласка, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, то ви мене поправите. А Кіслін, Семен, здається, якщо я не помиляюсь, а це той бізнесмен, який скуповував, ну, із певним дисконтом активи Януковича? Ну, він та був там замішаний, то знаєте, теж з інформації, яка доступна, начебто так, плюс він в першу чергу, він же ж був фактично донором якраз Джуліані в цих спробах, якщо пригадуєте сина Байдена, там всі ці розслідування, які велися, і ну, тут питання нашого співпраці із американцями, да, тобто Сполученими Штатами Америки, як нашим партнером. Тому ну, просто навіть участь її на такій конференції зв'язок з, наприклад, цим, ну, він Сем, да, Семен українською, то, як на мене, ставить під велике питання взагалі, що Україна хоче від подальшого нашого там європейського і міжнародного шляху. От, тому це дуже велике питання. А що стосовно присутності такого персонажа, як Андрій Деркач, так? Це екс-народний депутат України, і це людина, яку Державний департамент Сполучених Штатів назвав агентом Росії, так? Я ж не помиляюсь. Все точно. Яким чином в усіх цих зв'язках фігурує Андрій Деркач? Ну, я тут з того, що нам відомо, відносно опосередковано, тому що в першу чергу він тут фігурує через те, що він зв'язаний з Кісліним і Джуліані. І в цьому всьому зав'язаний, тому якихось підтверджень, як мінімум в нас там, що пані Дума десь там спілкувалася чи мала якісь відносини з Деркачем, немає. Проте, враховуючи прив'язку до цієї прес-конференції, інших стосунків, які є з Кісліними, з Джуліані, ну, я не впевнена, що ми собі можемо дозволити як держава такий репутаційний ризик, щоб ще із визнаними за кордоном зрадником Деркачем мати можливість проводити якісь паралелі між ним і новим потенційним очільником АРМА. Слухайте, ну такий широкий спектр зв'язків у Олени Думи, а скажімо, в якості кого воно там фігурувало? Тобто, якщо людина бере участь в якихось прес-конференціях, та, то це може бути або посадова особа, або, можливо, це громадська активістка. А в якості кого Олена Дума проявляла таку активність? Ну, з того, що вона там говорила, вона, ну, по-перше, офіційно вона там була як керівник Федерації профспілок України. Mm-hmm. От, і там вона зазначала в своїх засобах масової інформації вже після її голосування за комісію, що вона там це все хіба що не випадково, і ну тут так вийшло, що в дійсності ніяких афіліацій вона не має з цими особистостями. Але ну офіційно вона там присутня була як своїх попередніх місць роботи. І я би тут ще більше сказала, що і в ситуації її, наприклад, попередніх працевлаштування, тобто роботи в Союзі профспілок, в неї теж там були питання щодо того, наскільки якісно, ефективно вона там працювала. Там були і справи щодо її звільняли, вона потім поновлювалася, і там були і публічні, і непублічні зауваження щодо її роботи. Хоча б ця ситуація була адресована, наприклад, під час співбесід, і вона хоча б мала можливість це пояснити. Ситуацію з цією прес-конференцією, там політичних зв'язків набагато менше адресувалась, наприклад, навіть під час співбесід, які проводилися на цю позицію.
А пані Катерино, повернемося до бекграунду власне агенції під назвою АРМА. Я висловлю зараз свою думку. Мені здається, що історія від створення АРМА з точки зору її ефективності є просто незадовільною. Просто незадовільною. Крім того, АРМА справді цю агенцію супроводжували потужні скандали. Один із них полягав в тому, що свого часу було оголошено, ДБР протягом серпня-грудня, це 2020 року, оголосили підозри, йшлося про те, що тимчасовий виконувач обов'язків голови АРМА, його заступник, начальник управління АРМА у змові з адвокатами та фізичною особою заволоділи коштами, які були передані в управління АРМА. Ішлося, за даними медіа, про 400 тисяч доларів, заарештованих Національною поліцією, увага, як воровський общак. Ви нам можете нагадати, як далі розгорталась ця схема, хто сів або не сів у зв'язку із цим, і що, чи знайшли цей самий воровський общак? Ну, тут прям детективна історія в дійсності, що не дає, звичайно, там, можливо, додаткової позитивної піар-акції для АРМИ. Але в дійсності одна зі справ, не єдина, на жаль, щодо топ-керівництва АРМИ, це якраз був так званий цей общак. І там взагалі вся ситуація полягала, ну, в чому? Що АРМІ на менеджмент, як за законом має бути, було передано так ці гроші, 400 тисяч доларів, за рішенням суду. І просто пояснити взагалі, як це працює, в двох словах, що, вибачаюсь, в мене тут собака у сусідів гавкає. Слухайте, тварини – це дуже добре. Українці дуже позитивно до тварин ставляться. Все гаразд. Да, тому вибачаюсь за додатковий шум. Відповідно, АРМА менеджерить ці активи, збирає навіть відсотки, це ж гроші, кладе на рахунок, збирає відсотки, і допоки вони арештовані. Якщо є рішення суду про те, що арешт зняти, чи там справа закрита, і ще щось, то АРМА повинна протягом 3 робочих днів вернути ці кошти власнику. І от тут якраз вся суть цієї справи. АРМА отримала начебто рішення суду, за яким вони мали повернути ці гроші. Вони їх повернули. А тут виявилося, що повернули, рішення суду не існує, повернули гроші не тому, і виникла вся ситуація. Тобто інкримінували армію, що, ну, по-перше, вони там брали участь в підробці документів, що вони виконали рішення, якого не існувало. І, відповідно, звідси була порушена справа, фігурували в них 3 співробітника АРМИ серед інших. Це, дійсно, як ви зазначили, і пан Цегедин, керівник на той ТВО, і один заступників Павленко. До речі, він теж брав участь на конкурсі в АРМА в цей раз і попередній. І ще один зі співробітників, який працював в управлінні з управління активами. Станом на зараз прискоритись, бо не багато часу. Так, станом на зараз ця справа ще розглядається. Вона ще над судом. Тобто там ніякого рішення немає. Там ще немає навіть далеко до кінця. Ніхто не сидить за ґратами. Навіть Павленко, наприклад, був поновлений на роботі. Тобто це ще дуже далеко до кінця і виглядає в дійсності так, що АРМА там не настільки винувата, наскільки це можливо виглядає в засобах та масової інформації, з комунікації в інших джерелах. Я би говорила, що набагато більш проблемна справа для АРМА і ефективності діяльності – це якраз продаж активів першим топ-менеджментом, які вони продавали за заниженими цінами. І ця справа ведеться НАБУ. І от там би я набагато більш, ймовірно, чекала вироків, плюс, ну, сама це прямий камінь в огород ефективності роботи АРМА. А роз'ясніть швиденько нам, що значить неіснуюче рішення суду, на підставі якого гроші повернули і повернули не тій особі? Як таке взагалі буває? Я ж кажу, що детективна історія. Полягає суть в тому, що АРМА має отримати фізичне рішення, і тоді вона може повертати або не повертати гроші. Так от, їм принесли фактично, за відомою інформацією, папірець, там підписаний з печаткою, судове рішення. А вони його взяли і виконали. Тобто судові рішення можна ж перевірити в єдиному реєстрі судових рішень. А не всі зразу вносяться, не всі відкриваються. На той момент цього рішення начебто не було в судовому реєстрі. Це, до речі, теж проблема, яку, наприклад, законодавчо можна було б вирішити спокійно, щоб більше в армії такого не виникало. А вони побачили документ, який їм принесли, і перевели рахунок, який був зазначений в
документі. Слухайте, ну вони ж, вибачте, не цілковиті ідіоти. А хто їм приніс цей папірець? Ця ж людина ідентифікована. Представник-адвокат, який фігурує в справі, от якби так. Є це риторично в дійсності. Звичайно, вони мали перевірити. Звичайно, вони мали впевненість, враховуючи суми, враховуючи рахунки, і враховуючи взагалі, ну це ж не перший випадок, коли до них рішення. Ви зараз сказали ключові фрази. Вони все це мали перевірити. Та тут, ну тому що так країну грабувати можна нескінченно довго, та за допомогою якихось папірців, які приносять якісь адвокати. Тобто, мали слухайте, шановні пані і панове, вас для того і поставили на такі посади з немаленькими зарплатами, щоб в тому числі ви перевіряли папірці, які вам приносять. Це моя думка. Так, і відповідальність нести за такі великі суми і активи. І відповідальність. Тому ну не треба нас дурачками робити. Я дуже перепрошую. А скажіть зараз дуже коротко: нас чекає новий конкурс на посаду голови АРМА. Ще дуже сподіваюся, що цей конкурс ми зможемо спасти, але потенційно я думаю, що наступний конкурс може бути. Але питання, чи доживе до нього АРМА. Дякую. Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Україна, з нами була на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.